Вітаю! В ефірі програма «Фронт Бадрака» і нашим гостем сьогодні є Леонід Галапатюк, генерал-лейтенант Збройних сил у відставці і колишній начальник головного управління міжнародного співробітництва та миротворчих операцій Генерального штабу Збройних сил України. Пане Леоніде, вітаю вас! Дуже приємно, що ви знайшли можливість поспілкуватися з нами. І сьогодні хотів би з вами поговорити про НАТО. І, напевно, ви пройшли дуже такий довгий шлях, власний такий шлях, пов'язаний з інтеграцією України в євроатлантичні структури. Я пам'ятаю, як журналіст супроводжував у вас, верніше, делегації, якими керував там тодішній міністр оборони генерал Кузьмук. І от хотів би запитати вас, що змінилося, от як вам бачиться ретроспектива змін нашого сприйняття НАТО? Сприйняття України в НАТО, військової нашої організації. От як би ви це прокоментували? Доброго дня, дякую, Валентин, за запрошення. От приємно, що мій досвід і мої знання ще мають якусь вагу і ціну. Я з великим задоволенням поділюся своїми думками. От, крім того, що ви сказали, то, звичайно, я весь зараз перебуваю, знаєте, в такому тренді обговорення, дискусії нещодавно прийнятого рішення нашим політичним лідершипом про, я маю на увазі, про звернення від імені українського народу щодо надання нам членства. Але, звичайно, щоб обговорювати майбутню перспективу або статус, ситуацію, в якій ми зараз опинилися, то треба пам'ятати і той шлях, який ми пройшли. Ви знаєте, мабуть, буде абсолютно доречним і коректним, якщо я буду говорити про більшості про військовий вимір, про військові якісь аспекти, тому що говорити про загально такі політичні і інші аспекти, в тому числі інформаційні, дипломатичні, от, мабуть, я міг би, але це не буде досить коректно для генерала лейтенанта відставці військового. Я пам'ятаю той випадок, про який ви говорили, сказали про участь міністра оборони генерала армії Кузьмука у засіданні комісії Україна-НАТО. І у цьому контексті я повинен сказати, що починаючи з 1994 року і до сучасного моменту, Україна пройшла всі етапи і сьогодні володіє, я навіть так сказав, повним спектром механізмів і форматів співпраці з НАТО, які взагалі існують для партнерів. Оце і формати комісії Україна-НАТО, це військовий комітет на рівні головнокомандувачів, начальників генеральних штабів, постійних представників і ще інші. От. Крім того, всі абсолютно механізми співпраці ми, як кажуть, вибрали. От. Включаючи і те, що ми багато років вже працюємо в рамках річної національної програми. Ну і, звичайно, маю згадати те, що ми стали нещодавно, вже протягом 2 років співпрацювали і продовжуємо співпрацювати в програмі розширеного партнерства. Що хотів би сказати про досягнення? От. Не хотілося б говорити про якісь недоліки, тому що вони настільки зрозумілі і в контексті військової агресії Росії. Я хотів би все-таки підвести вас до перспектив, про які я скажу. Перш за все, про військовий вибір. Дивіться,
Говорячи про військовий вимір, ми завжди говоримо про те, що ми намагалися і намагаємося зробити все, от, щоб досягти головного одного з двох головних критеріїв членства в НАТО. Цим критерієм є досягнення необхідної взаємосумісності з членами Альянсу і здатність діяти сумісно, чи це буде операція, чи це навчання, от, тобто спільно взаємодіяти. Хочу вам абсолютно сміливо сказати про те, що на сьогодні рівень взаємосумісності нашої українського війська досить пристойний. Чому? Я наведу тільки деякі факти. Перш за все, це те, що в Збройних силах застосовуються майже всі доктринальні документи. Оборонне планування, яке сьогодні існує в країнах НАТО, працює вже і застосовується в Збройних силах. Наступне. Адаптація принципів підходів НАТО до так званої CPU – Command and Control. І особливо функціональний функціонал застосування Збройних сил. От. Я повинен сказати, що ті методики, підходи до тренування, підготовки військ, які сьогодні в Україні, вони апробовані саме, були запозичені в країнах НАТО. І саме головний аргумент – за ці майже 8 місяців наші вояки, українська армія, оволоділа самим таким болісним і довготривалим критеріям, які необхідні для майбутнього членства. Ми використовуємо озброєння, військову техніку, яку нам надають наші західні партнери. Про що ми можемо говорити? Що сьогодні я не побоюсь цього стверджувати, але я як людина, яка себе відносить до кола експертів, можу сміливо сказати, що те, що стосується військового виміру, ми можемо говорити про нашу взаємосумісність з Альянсом. Треба сказати і про політичний вимір. Дивіться, нам багато років закидали всякі вимоги, критерії, от, звинувачення, невдоволення, от, з точки зору, що ми не відповідаємо цим критеріям. Про що йде мова? Мова йде про те, що майбутній член має, країна-аспірант, має бути країною, державою з розвинутою демократією, верховенством права і функціональною, функціонуючою ринковою економікою. Все це правильно. І традиційно партнери, висловлюючи незадоволення, говорили, що у вас немає якогось тренду, немає намагання, механізмів, як досягти цього критерію. Я сьогодні можу говорити, що цей механізм вже є. От чому? Я посилаюсь на те, що ми сьогодні отримали такий унікальний механізм, як європейська процес європейської інтеграції і набуття статусу кандидата. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб досягти саме цього статусу, Європейський Союз нам визначив 7 сфер, в яких ми повинні досягти успіху. Ці сфери якраз і є той ключ, той механізм, от, завдяки якому ми досягнемо критеріїв в політичній сфері. І практика показала, от, що всі кандидати, аспіранти, починаючи з останніх хвиль 1999 року, як правило, проходили шлях паралельно і одночасно на шляху і до Євросоюзу, і до НАТО. От. Це поєднані процеси, от, без яких в принципі, ми не можемо обійти, ми обов'язково будемо йти по цьому шляху.
ще наведу деякі речі, про які от я наблюдаю, експертні кола якось вони не можуть побудувати таку логістичну послідовність ланцюжок. Чому от я знову посилаюсь на ту заяву нашого політичних керівників. До речі, заява, звернення було спільне, і це колективне звернення. Це не тільки звернення президента, голови Верховної Ради і очільника уряду, але це колективне, адже це рішення було схвалене Радою національної безпеки і оборони. От я завжди вибудовую от таку логічну послідовність. Перш за все, ми говоримо про стратегічний курс держави на вступ до Євросоюзу і НАТО, який залишається і визначений у нас найвищим документом Конституції. Друге. І це самий болючий, самий був, як кажуть, недосяжний. Це підтримка українським суспільством. Ви пам'ятаєте, які закиди нам робили, особливо на Бухарестському саміті у 2008 році, такі європейські лідери, як Німеччина і Франція, про те, що у нас недостання підтримка суспільства цього курсу. Сьогодні ми маємо, відповідно до останніх опитувань, в межах 83% підтримки цього курсу. Я вам повинен сказати, що на моїй пам'яті я просто не пам'ятаю, яка країна із попередніх кандидатів, які вступили за останніми хвилями, взагалі мала такий рівень підтримки. Наступне. Повертаюсь до Бухарестського саміту 2008 року. Альянс задекларував. Треба завжди говорити це, хоч і тут є якийсь такий негативний присмак, але він задекларував, Україна має стати рано чи пізно членом Альянсу. Тобто ми вже не повинні звертатися до країн-членів НАТО з вимогою або з проханням, що ви ж нам якось відкрийте двері НАТО, посилаючись на політику відкритих дверей, яка завжди декларується, до речі, очільниками і взагалі представниками Брюсселю. Сьогодні ми вже маємо статус країни-аспіранта. Тобто виникає питання, а що далі? І от тут мені дуже подобається взагалі те, що в зверненні ключова фраза, що ми пропонуємо наше членство за пришвидшеною процедурою. Знаєте, для експертів дуже багато, всі розуміють і смисл, суть, чому мається на увазі пришвидшена процедура. Сьогодні створений прецедент, я говорю про те, що і Швеція, і Фінляндія проходять цю процедуру, наскільки мені відомо, 28 країн вже ратифікувало. І я сподіваюся, що вже на наступному саміті НАТО в наступному році вони будуть офіційно прийняті як країни-члени. Що це означає? Що Україна як країна-аспірант має повне право на застосування абсолютно такого підходу, пришвидшеної процедури. Тобто, говорю відкритим текстом, без пропозиції нам плану дій щодо членства. Сьогодні немає смислу взагалі це пропонувати тільки по одній причині. Тому що ми попали в таку унікальну ситуацію, коли спрацьовує ключовий, головний аргумент щодо нашого членства, щодо пропозиції нам або запрошення до цього. Дивіться, ця ситуація, я її пояснюю таким чином. Широкомасштабний напад Росії.
спроба анексії окупованих територій, енергетичний і ядерний шантаж, і в цілому оця от агресивна війна, яка розв'язана на знищення не тільки нашої української державності, а давайте відверто української ідентичності, вони створили. Я це часто в експертів називається політичне вікно можливостей. Тобто ми можемо сьогодні говорити, як експерти, багато мене підтримують, що визначальними для членства в НАТО в даному випадку є невідповідність критеріям і вимогам. А ми пам'ятаємо і проаналізуємо, якщо аналізувати всі попередні хвилі розширення НАТО, всі рішення про прийняття тих чи інших членів, це були політичні рішення, консенсусні, в конкретних реальних геополітичних ситуаціях. Скажіть, чим не відповідає сьогоднішня ситуація, коли, по суті, весь альянс допомагає одній країні протистояти цьому агресору. Це унікальна ситуація, вона не прописана в жодних документах, вона не передбачена відповідно рішеннями попередніх там самітів НАТО і таке інше. Тобто ми маємо використати оце вікно можливостей. Тобто ми застосуємо такий самий підхід, як ми скористалися при отриманні кандидатського статусу в Євросоюз. Леоніде Станіславовичу, можна я вас, щоб уточнити? Ви зараз фактично під час вашої промови, ви фактично довели і аналітично, і юридично, що Україна заслуговує на повне членство в НАТО. Однак тоді в мене питання такого плану. Коли може настати цей момент? Чи може він настати під час цієї кривавої війни, чи війна має бути вже в історії, і тоді буде розглядатися повне членство України в НАТО? Знаєте, пане Валентине, ви зараз задали питання, яке в принципі стосується, ми нікуди не відійдемо, процедури. Процедура прописана, і я впевнений, що члени Альянсу, вони не відійдуть від цієї процедури, навіть якщо вони все-таки сприймуть нашу пропозицію щодо пришвидшеної процедури. Дивіться, я згадав про те, що такі рішення приймаються, як правило, на самітах НАТО. Наступний саміт НАТО в наступному році у Вільнюсі. Сподіваюсь, якщо ми добре попрацюємо, і зараз скажу про що мова йде, то на цьому саміті можна очікувати, що ми отримуємо офіційне запрошення до НАТО. Це програма максимум, на що можна розраховувати. Я перепрошую, навіть якщо війна ще триватиме. Зараз я скажу. Звичайно, для того, щоб вийти на таке фіналізоване рішення, нам треба буде просто фантастично, колосально, терпеливо попрацювати з нашими партнерами. Наше обґрунтування, довести наші аргументи, переконати їх в тому, щоб вони підійшли до такого рішення. Але, пане Валентине, основний вплив і визначальний вплив на це рішення будуть мати дії Збройних сил і в цілому сил оборони. Яка буде ситуація на фронті? При позитивному, чому я не сумніваюся, веденню контрнаступу, при наших досягненнях на фронті, відповідно буде і змінюватися позиція наших партнерів. Звичайно, є певні країни, які будуть висувати аргумент, який сьогодні існує. Вони не хочуть, щоб НАТО брало участь у цій війні.
ми повинні з розумінням до цього поставитися. Да. Тобто, якщо реально говорити, як би це не звучало, то скоріше всього, що конкретно ми можемо говорити про те, що запрошення можна отримати після завершення активних бойових дій. Але тут, знаєте, треба ще пам'ятати те, що крім у зверненні президента, голови Верховної Ради і прем'єр-міністра, там ще мова йде про так званий пакет гарантій безпекових. От, в принципі, це мені нагадує те ж саме, що і відбулося, коли надавалось запрошення Швеції і Фінляндії, їм теж дві країни, Сполучені Штати і Велика Британія, надали певні гарантії, що на період їхнього цієї процедури вступу прийняття, от, вони надають безпекові гарантії. Я, до речі, хочу обов'язково вам це сказати, щоб це пролунало десь в ефірі. Не треба займатися підміною. От. Гарантії, про які мова йде в цьому документі Kyiv Security Compact, от, це як комплементарний документ, і він не підміняє нашого майбутнього членства в Альянсі. Це треба абсолютно чітко розуміти і, як кажуть, не маніпулювати цими двома речами. Тоді в мене додаткове питання. Припустимо, Україна за визначенням там багатьох експертних, ну, зараз я кажу про прогнозування, там про щось таке. Наприклад, всередині наступного року вдасться завершити оцю гарячу фазу бойових дій. Але при цьому ми з вами знаємо, що певні лідери певних країн, в тому числі країн НАТО, дуже зацікавлені зберегти режим Путіна. А режим Путіна – це фактично підготовка до реваншизму, бо інакше і бути не може. От за таких умов, якщо ми перемагаємо і очищуємо Україну від загарбників, проводимо повну деокупацію, але режим Путіна зберігається. За таких умов, чи зможемо ми знайти консенсусу, на ваш погляд? Дивіться, треба повернутися до того, чому, починаючи з 2008 року, наші партнери завжди апелювали до того, що ні, ваше членство неможливо, тому що ми спровокуємо Росію до агресії. Скажіть, сьогодні цей аргумент діє? На моє переконання, ні. Після цієї агресії і після того, як партнери подивилися, що з їх допомогою українська армія, українські сили оборони, українська держава знатна не тільки відбити, от, але й звільнити окуповані в 2014 році території, от, для більшості, навіть, ну, самих таких от скептиків в Європі, повірте, я спілкуюся з експертними колами, да, пішов тренд про те, що дійсно уже цей аргумент, як кажуть, тут недоречний. От, ну, приведу тільки як приклад. Звернули увагу на останні заяви канцлера Шольц. Ну так, змінилася позиція Німеччини. Це, так, риторика це повністю так змінилася, а це означає, що і погляди на взагалі побудову європейської архітектури безпеки. Я, до речі, хочу ще послатися на виступ і оту статтю головного дипломата європейського Бореля. До речі, дуже великий і дуже серйозний розголос пішов після цього виступу, тому що рефреном, взагалі, суттю цього виступу про те, що все змінилося, світоустрій вже змінився, а це вимагає від нас по-новому дивитися, яким чином побудувати цю колективну безпеку, а відповідно для країн-членів НАТО оборону. Тому я думаю, що якщо гіпотетично подивитися на те, що ми дійсно отримали бажаний від нас результат, перемогу на фронті, от, ну, хай це буде весна, хай це будемо, ну,
Коли буде, да, то, тоді й буде, да. Літо, да. От, угу. То в конкретних тих обставинах, я сподіваюся, буде зовсім інші підходи, зовсім інші можна буде штовхати, лобіювати і рішення. А знову повторю ту фразу, мою рекомендацію. Нам для того, щоб переконати наших партнерів, навіть Угорщину, навіть Туреччину і Німеччину і Францію, от потрібно буде дуже ж сильно попрацювати в різних форматах. Це і двосторонні, це і регіональні безпекові організації. От, тобто дуже багато форматів є, де можна працювати, переконувати, аргументовано доводити, чому. Мені в цьому плані, я не можу не згадати, це гарна нагода, сподобалась нещодавно така фраза, і перефразую, правда, міністра, нашого міністра Кулеби. От, пан Дмитро сказав, що Україна прагне потрапити під парасольку НАТО, от, а НАТО сьогодні вже де-факто знаходиться під парасолькою Збройних сил і Сил оборони України. От, тобто, про що ми говоримо? От в цій фразі дуже багато такого смислу. От, якщо ми будемо розвивати цю фразу і доводити до наших партнерів, от, ви навіть подивіться на цей формат «Рамштайн». Це взагалі унікальна ініціатива Сполучених Штатів. От. Я чомусь впевнений, в мене є надія на те, що формат Рамштайна теж можна буде використати для того, щоб лобіювати наші намагання, наші аспірації, от, і використати його для того, щоб вже самих останніх скептиків в Європі переконати, що треба схвалити і надати Україні запрошення до членства. Леоніде Станіславовичу, до вас питання як ні до кого зараз, бо ви є тією людиною, яка супроводжувала весь цей процес з самого початку, і все це пам'ятаєте дуже добре. Отже, моє наступне питання, воно стосується того, що, можливо, вам відомо і ви відчуваєте набагато краще, ніж будь-хто інший. В 2002 році у травні, коли Україна вперше проголосила про бажання йти до НАТО і до євроатлантичної інтеграції, з'явилася через рік Тузла. А в 2004-му, ми пам'ятаємо, президент України Леонід Кучма вилучив прагнення членства НАТО з доктрини української. Потім виток історії прийшов до Януковича, і в 2010 році так само ми опинилися з угоди Харкова, відомі там і закріплення позаблоковість і так далі. В мене до вас запитання. Ви спілкуєтесь з багатьма людьми, які там в Європі на рівні напрацювань цих рішень. Скажіть, чи не впливає оці всі історії, чи не будуть нам дорікати, що ми, можливо, можемо колись там якось повернутися в інший бік? Або ви переконані, що ми вже чітко і назавжди відірвалися від пуповини тієї радянської? От як ви думаєте? Коротка відповідь – так, переконаний. Наведу, до речі, дуже, дуже такий от прикметний факт. Я був дуже приємно вражений тим, що оце рішення, підписане трьома очільниками виконавчої і законодавчої влади, по суті, ставить хрест на всякій риториці і всяких намаганнях декларувати наш нейтралітет. Все. Тепер зрозуміло навіть не експертам, навіть суспільству. 80%, 83% – це означає, що абсолютно широкий загал нашого суспільства розуміє, тільки колективна безпека і оборона може нам гарантувати, що ми більше, як ви скажете, не попадемо в лоно цього агресора Московії і нарешті зможемо будувати ту державу, яку ми хочемо, яку ми прагнемо. Я в цьому абсолютний прагматик,
і оптиміст. І ще одне питання до вас, в тому числі, як до такого військового з великим досвідом, людина, яка знає, що і як відбувається там всередині НАТО. Скажіть, після нашої безумовної перемоги над агресором, скільки часу нам потрібно буде до членства? Це будуть роки, чи це один рік, місяці? От ви сказали, що максимальний результат – це наступний саміт, але якщо максимального нам не вдасться досягти, то який інший варіант може бути? Ну, знаєте, треба відверто казати, що ця заява була, хоч я її, і переважна більшість українців, я впевнений, визнає як доречна, логічна, от, але вона була нестандартна і неочікувана для Брюсселя. Я не почув поки що на експертному рівні від фахівців, представників умовно Брюсселя про те, що вони мають якісь жорстокі заперечення щодо цього. Але от я недаремно наголосив, що вони підкреслюють: хлопці, вам треба буде працювати з партнерами. Це все можливе. І в даному випадку я посилаюсь на те, що тут треба от ключове слово – терпіння. Я пам'ятаю, мій хороший друг, ми вчилися разом, майбутній, а потім вже тепер колишній начальник Генерального штабу Македонії, він дуже сильно скаржився про те, що, на те, що вони протягом більше 10 років перебували в статусі ПДЧ. Да. І що ви думаєте? Він мені тоді сказав: Леонід, ви його рано чи пізно отримаєте. Терпіть, терпеливо, переконуйте, це буде однозначно. З точки зору процедурної, якщо ми отримаємо запрошення, це буде означати, що консенсус партнерів досягнуто, і нам треба буде технічно працювати дуже швидко. Чому? Розкажу. Це досить важливо. Тому що з наданням членства ми беремо на себе певні зобов'язання. От. Серед тих зобов'язань досить цікаві речі є, які нам ще потрібно, над якими буде працювати. Ну, я назву тільки, навскидку, тільки те, що ми повинні будемо виділити певну частку, якусь квоту офіцерів, які будуть працювати в органах управління НАТО. От, над цим треба буде працювати, їх треба буде готувати. Ми повинні будемо йти також зустрічатися і дискутувати, який наш внесок конкретно буде в оборону Альянсу. Тому, це вже приємні будуть завдання. Це вже можна, як кажуть, 24/7 працювати, тому що ти відчуваєш, що от мета досягнута, залишилося тільки її фіналізувати. От. Я оптиміст в цьому плані. Леонід Станіславович, і останнє запитання, знову-таки, як до військового, до вас. Скажіть, зараз от наші військові вчаться і там в різних країнах за різними програмами. Чи не буде як колись такого моменту, коли до нас будуть приїжджати натівські військові і вчитися у нас, у наших Збройних сил, як вести війну там і в такому плані? Що ви думаєте про це? Чому будуть? Вони вже приїжджають. Я пам'ятаю попередні десь 2-3 роки тому. Знаєте, коли американські партнери дізналися, як ми використовуємо надане обладнання в рамках міжнародно-технічної допомоги, вони були абсолютно здивовані. Вони приїхали негайно робочими групами вивчати цей досвід. І це, я тут таємниці немає. І це я говорю тільки про використання контрбатарейних наших радарів АНТПК. От, це такий невеличкий приклад. Можете собі уявити, як будуть стояти в черзі наші партнери, майбутні наші союзники, для того, щоб
вивчити все. І як планувалися операції, як застосовувалися види роди військ, озброєння, яке вони ж нам і надавали. Тобто по всіх абсолютно спектрах бойової діяльності партнери вже сьогодні неофіційно заявляють, нам це цікаво, ми бачимо, що ви воюєте, ви проводите операції майбутнього. Сьогодні цим досвідом не володіє жодна країна НАТО. Хто б що не говорив. Леоніде Станіславовичу, надзвичайно вам вдячний за вашу можливість поговорити про це. Це виключний досвід, ваші виключні знання. І я сподіваюся, що вони будуть дуже потрібні, в тому числі для проведення тієї важкої, непростої роботи щодо реального отримання повного членства в НАТО. Дякую ще раз. До побачення. Хочу нагадати, що гостем програми «Фронт Бадрака» був Леонід Голопатюк, генерал-лейтенант у відставці, колишній начальник головного управління міжнародного співробітництва та миротворчих операцій Генерального штабу Збройних сил України. Побачимося.